Що ж, друзі, усім привіт! Я вас вітаю на нашому каналі. Перед тим, як розпочнете дивитися це відео, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться та натисніть на дзвіночок. Сьогодні ми для вас приготували дуже смачний рецепт. Це буде рулет із курячого філе, але він буде приготовлений за технологією су-від. Сам девайс су-від вам не обов'язково мати, в нас теж його немає, але ми з задоволенням використали мультиварку, яка вміє тримати температуру 60, 65 і до 100 градусів. А розпочнемо ми з підготування грибів. Ми взяли печериці, нам потрібно їх помити, порізати та збити в блендері. Збиті гриби ми обсмажуємо на розігрітій пательні, допоки з них не вийде просто зайва вода. Далі ми мілко нарізаємо чесник і додаємо його до грибів вже коли вони майже доготувалися. На цьому етапі доводимо гриби до смаку, а саме солимо та перчимо. Далі ми зачищаємо наше філе від зайвого жиру та плівок. Мале філе відрізаємо, але воно нам ще знадобиться. Потім потрібно нам розрізати м'ясо, але не до кінця. Для цього беріть дуже гострий ніж і потрібно різати в 2-3 рухи. Якщо ви хочете приготувати цю страву, то всі інгредієнти та їх кількість ви знайдете в описі до відео. Далі відбиваємо філе, але дуже делікатно, тому що нам не потрібні зайві отвори. Нам потрібно просто збільшити площу самого м'яса. Мілко нарізаємо червону цибулю та сир моцарелла. Ще для цієї страви потрібен свіжий шпинат та прошуто. Якщо прошуто не знайдете, можете замінити просто на копчений бекон. Підготовлене філе викладаємо на харчову плівку, солимо та перчимо. Першим шаром викладаємо посмажений грибний дюксель. Він виглядає не дуже привабливо, але повірте, це дуже смачно. Другий шар – це 2 шматочки прошуто або бекону. Третій шар – це декілька шматочків свіжого шпинату.
Посипаємо свіжою червоною цибулею. Та всередину викладаємо декілька шматочків моцарели. Тепер головна задача – це скрутити тугий рулет. Якщо залишаються отвори, то закриваємо їх малим філе. Тепер за допомогою харчової плівки скручуємо рулет так, щоб всередині не залишилось зайвого повітря. Перекладаємо м'ясо до зіп-пакету. В мультиварку наливаємо воду і ставимо її підігріватись до 65 градусів. Відправляємо наші рулети готуватись на 2 години. Поки м'ясо готується, можемо приготувати гарнір. Ми взяли рис, обсмажили його декілька хвилин на оливковій олії та вершковому маслі. Після обсмаження заливаємо курячим бульйоном та 15-20 хвилин готуємо рис до повного випаровування води. Коли закінчилось 2 години, виймаємо наші рулети та знімаємо харчову плівку. Їх вже можна їсти, але ж смачніше буде обсмажити їх до золотої скоринки. На пательню наливаємо соняшникову або оливкову олію, додаємо трішки вершкового масла та обсмажуємо по 30 секунд з усіх сторін. Пательня має бути максимально розігрітою. Якщо смажити довше, то м'ясо перестане бути соковитим. Дякую всім, хто нас підтримує, а я в свою чергу бажаю всім смачного. Якщо в когось виникають якісь питання, то пишіть, будь ласка, все в коментарях. Ми з задоволенням дамо відповідь.